Рівненський навчальний заклад чекає на поповнення у своїй великій родині. Економіко-технологічний коледж провів день відкритих дверей, мета якого – показати переваги навчального закладу для майбутніх абітурієнтів. День відкритих дверей – це традиція. У нас він, до речі, називається не так, він у нас називається День першокурсника. Тому що в цей день максимально задіяні як наші першокурсники, ті, що до нас поступили в цьому навчальному році, і вони приводять своїх знайомих, своїх друзів. Родзинкою заходу став показ мод від студенток коледжу. Вони демонстрували власноруч спроєктовані та пошиті образи. Окрім дизайну, за словами працівників коледжу, заклад може похвалитися великим переліком спеціальностей. Кажуть, є серед них і ті, які студенти обирають найбільше. Наші абітурієнти найбільше цікавляться спеціальністю дизайн. Але також дуже популярною являється моделювання та конструювання промислових виробів та інформаційна діяльність підприємств. Тому що більшість молоді тепер бажають пов'язати своє майбутнє із комп'ютерною технікою, комп'ютерними технологіями. Подруги Анастасія і Анна завітали до коледжу, щоб детальніше дізнатися про обрані ними спеціальності. Рівнянки кажуть, що їх вражають та надихають роботи студентів, які представлені на виставці. А в майбутньому, за їх словами, також прагнуть втілювати творчі ідеї у реальність. Я хочу вступити на графічного дизайнера, тому що мене цікавить створювання ігор, малювання на графічному планшеті. Мені подобається інтер'єр, і тут дуже навчають добре дизайну, і тому я сюди йду. У коледжі повідомляють, що в порівнянні з минулим роком навчальних місць стане більше. За словами працівників коледжу, тут навчають, розвивають творчі вміння та всіляко дбають про добробут студентів. Ріна Бернацька, Михайло Кушнерчук, у «Ритмі подій».